Для миколаївських журналістів влаштували прес-тур до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Та про програму поводження з тваринами на 2020-2022 роки розповімо вже зараз. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Доброго ранку! Для миколаївських журналістів влаштували прес-тур до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Його директор Олександр Голубровський розповів про зміни, які стались на підприємстві. У центрі зараз знаходяться 50 собак. Співробітники підприємства влаштовують для них 54 вольєри для перетримки. Це місце, де собаки чекають своїх нових хазяїв. От зараз ми з ними що зробили? Ми трохи підняли, як ви бачите, поли, настілися і підняли. Зробили з них, частину відрізали, для того, щоб частина клітки була бетонний пол, частина настіл. Туди ж стануть клітки, будки. Майже підготовлені, зараз збираємо. Деякі там дверчата відломані, теж таке. На території підприємства є зона для вигулу собак з одним вольєром. Директор підприємства хоче збільшити її. Тут один з об'єктів, який ми плануємо побудувати власними силами. У нас є достатньо велика територія, яка не задіяна в роботі. Тому ми тут вирішили зробити 6 великих вигулочних вольєрів. Як ви бачите, тут планується фундамент, далі сітка рабиця буде обтягнута і розділена на 6 таких ячеєк, в яких мають виводитись для вигулу тварини. Тобто тут вони мають спілкуватися між собою, вигулюватись, їм потрібно рухатись. Бо собака, що знаходиться в клітці, вона деградує поступово. На підприємстві відремонтували холодильник для тимчасового зберігання трупів тварин, які збирають у місті. До цього тіла тварин зберігалися у крематорії. Щит був повністю десь пропав, його не було. Електронний щит, електричний щит ми купляли там комплектуючі деякі, його монтували заново. Сам компресор лежав там в приміщенні, де перетримка післяопераційна. Він був дуже брудний. Ну, на щастя, він не постраждав дуже. Тобто трохи був брудний, але працює. Повністю все зібрали. Зараз він буде готовий до відпрацювання. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голубровський розповів про програму поводження з тваринами на 2020-2022 роки, яку запропонував центр на розгляд виконавчого комітету Миколаївської міськради. Я трошки проаналізував вартість процедури регулювання чисельності. У нас забита та ж сама, яка була в тому році, в цьому. Це 1585 гривень на повний комплекс, тобто на комплекс стерилізації. От. Розрахунки показують, що в програмі депутатів ця вартість складає близько 2660, от, в середньому. А в програмах ЖКХ зовсім не визначено ні кількість, ні вартість одної процедури. У програмі передбачено стерилізацію вуличних котів. Ще один момент, який відрізняє нашу програму від інших, це коти. У нас в місті ніхто не займається котами. Ні одна програма не передбачає стерилізації і роботи з котами. Якщо наша програма відносно собак, це, скажімо так, компромісний варіант проміж програми, ну, точніше, методики відлову, стерилізації, випуска, безповоротнього відлову, а також адопції. Тобто це у нас комплексна компромісна програма. То відносно котів працює принцип ВСП, працює дуже добре. Тобто вилов, стерилізація і повернення. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У Каштанному сквері на вулиці Соборній з'явиться шахове містечко. Міський департамент житлово-комунального господарства провів роботи зі встановлення столів та лавок. Територію виклали плиткою, встановлено освітлення. Навколо шахового містечка висаджені зелені насадження. Про це повідомили в адміністрації центрального району. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. А наступний випуск новин вже о 8, тож не перемагайтесь.